Пройшло кілька місяців з того часу, як Верховна Рада ухвалила медичну реформу. А тому на Закарпаття вже на перший раз приїздять представники Міністерства охорони здоров'я, які разом з експертами намагаються донести до лікарів зміни, які очікують медичну сферу. Цього разу зустріч відбулася з лікарями медичної вторинної ланки. Такий візит – це публічні консультації, це пояснення, як воно має бути. І разом з тим не стільки заспокоїти, а скільки змусити керівників сьогодні і представників об'єднаних територіальних громад разом вирішувати ці питання реформи завдяки тому, щоб пацієнт зміг отримувати доступну допомогу. Які ж чекатимуть основні зміни вторинної ланки медицини? В першу чергу присутні експерти зазначили про перехід на фінансування медичного закладу за обсягом наданих послуг, впровадження конкурентних відносин в системі та перетворення закладів охорони здоров'я в комунальні некомерційні підприємства. По-перше, держава переходить на конкретику, на гарантований пакет медичних послуг або державні фінансові гарантії. Іншими словами, скільки коштів у нас є на медицину, стільки ми обіцяємо громадянам фінансових гарантій. По-друге, тобто ми не робимо крайніх в цій системі ні пацієнтів, ні лікарів, а держава просто повинна відповідати за свої обіцянки. Якщо вона обіцяє цей гарантований пакет, то вона забезпечує фінансово. Другий принцип, який змінюється, це принцип, як гроші розподіляються по системі. Для пацієнтів, на відміну від первинної ланки медицини, не потрібно укладати договір з лікарем. Фінансування медичного закладу буде залежати від кількості пацієнтів та наданих медичних послуг. Все це планується втілювати в життя протягом наступних 3 років. Зі свого боку, закарпатські медики розуміють, зміни потрібні. Однак в ході презентації виникало багато запитань, які сьогодні гостро стоять як перед лікарями, так і пацієнтами. Зрозуміло, що треба щось змінювати до кращого. Змінювати, покращувати надання медичної допомоги, покращувати безумовно і оплату праці лікарів, і умови, в яких вони працюють, і обладнання, і так далі. Звісно, реформа необхідна. Дуже важливо, що відбувається діалог із медичною спільнотою. Ми сьогодні були свідками дійсно дуже жвавої дискусії. Нам дуже цікаво було презентована програма, як би мала проходити реформа у спеціалізованих і високоспеціалізованих закладах охорони здоров'я. Але то, що в залі була така жвава зацікавленість і дуже багато було задано питань, це ще раз свідчить про те, що медики Закарпаття, вони не просто хочуть реформи чи не хочуть її, а вони зацікавлені в тому, щоб ця реформа проходила гладко і для медичних працівників, і в першу чергу, я думаю, для пацієнтів. Реформа передбачає створення гарантованого пакету послуг, який розроблятиметься та буде опублікований на сайті МОЗ. Однак він залежатиме від бюджетів, які прийматимуться в наступні роки. Слід зауважити, що з року в рік державний бюджет України не в змозі повністю забезпечити потреби української медицини. А тому безкоштовна медична допомога діє тільки на папері.